відбудеться оцей приймання, передача майна державного? Ну, дивіться, по-перше, приймання, передача майна може відбутися лише після рішення суду, наскільки я розумію. Ми ж живемо в правовій державі, ми всі громадяни України, тому маємо виконувати закони, які працюють на території України. Ми знаємо, що в п'ятницю ввечері Мінкульт написав про те, що господарський суд власне забезпечив позов про те, що забезпечили їхню роботу, так? Тобто забезпечення роботи безперешкодної цієї комісії. Як ви гадаєте, зараз безперешкодно працює? Тобто, як бачили, звичайно, спостерігали? Ви можете пройти на ближні дальні печери, ця комісія працює. А де саме, який корпус? Ніхто її не перешкоджає. Ну, вона рухається, тому я не знаю, де вона знаходиться. Вона була вже в 42-му корпусі, вона була біля ближніх печер, біля дальніх печер. Десь вони рухаються, там лаври. 42-й – це там, де намісник Павло? Так, звичайно. Ага, що там перевіряли? Чи всі ікони на місці? Я не знаю. Вони зайшли, я за ними не йшов, тому можете спитати в цій комісії. Добре, ну і заодно вас запитаю про вашу реакцію на те, що митрополит Павло отримав, власне, рішення суду стосовно домашнього арешту цілодобового. Ваша реакція? Знову ж повторюсь, якщо є якісь порушення з боку громадянина України, митрополита Павла, це держава має вирішувати, якщо відкриті якісь позови, кримінальні провадження, це держава буде вирішувати в правовому полі. Він, як громадянин України, буде відповідати за ті проблеми, які є з ним в кримінальному полі, в юридичному полі і так далі. Ми всі громадяни України, будь-який священнослужитель або вірний Української православної церкви – це громадянин України. Тобто вас кілька цього СБУ так вас не здивували? Тобто це міг би сказати на місці? По-перше, наскільки я розумію, знову ж таки, якщо ми говоримо в правовому полі, то будь-які плівки, телефонні розмови і так далі, це все має відбуватися після того, як відкрите кримінальне провадження. Кримінальне провадження було відкрите після цього. І наскільки ці плівки є дійсними і так далі. Що значить дійсними? Опублікували їх СБУ, вони сказали, що це доказ. Я маю про те, що ці плівки, якщо відкрите кримінальне провадження сьогодні, так, сьогоднішнього дня СБУ має право перевіряти телефон і так далі. Наскільки це було в правовому полі, наскільки вони мали право перевіряти і так далі? Не мали право перевіряти, не служба безпеки, так. Але ви знаєте, що це на Павла, настоятеля, власне, Лаври, намісника Лаври, так? Це ж не перше кримінальне провадження. Ну, знову ж таки, це... Що цікавить ваша суттєва реакція на те, що один... очільник монастиря має так кілька кримінальних проваджень і взагалі говорить про розділення України, зокрема, там... Знову ж таки, говорю вам, знову ж таки. Якщо це громадянин України, він буде відповідати як громадянин України. Ми всі живемо в Україні. Якщо є якісь питання до мене або до якоїсь людини, що знаходиться тут, про те, що ми говорили по телефону чи про інші питання. Ми ж всі громадяни України. Ми зараз живемо на території держави, на яку вторглася Росія. Ми всі про це говоримо. Всі вірні Української православної церкви. Ну, це розумію. Я просто не є симпатиком намісника, тому я була здивована. Навіть, ну, не є симпатиком, так, і була здивована цим плівкам. А ви були здивовані чи ні? Ми були здивовані, наприклад, діями людей, які в Хмельницькому вчора рейдерські захоплювали храм. Ми були здивовані діями людей. Це ви маєте на увазі після побиття українського військового? Ну, дивіться, цей військовий, наскільки я розумію, по-перше, він штовхнув нашого диякона, якого впало Євангеліє. Ви ж спочатку говорили, ваша церква, що це він скинув Євангеліє. Це військовослужбовець. Поліція говорила, підхоплювала ПЦМП. По-перше, ми говоримо про Українську православну церкву. У ПЦМП не існує і не існувало. А Українська православна церква існує де? Вона які в ньому форма? Це автокефалія чи це автономія? Чи Українська православна церква існує, наскільки я думаю, а що яка ви... форма? Яка форма? Ну, що це таке? Я просто не знаю. Це церква. Ну, я знаю, це Українська церква. Це вона автономна? Автокефальна? Вона незалежна. Незалежна? Немає такої форми. А ви спеціаліст по канонічному праву? А ви спеціаліст? Я, ну, знаю, я просто базові речі. Я викладач Київської духовної академії. Тому розкажіть, будь ласка. Ну, я вам можу розказати, так, що, от, наприклад, сербський патріарх Порфірій, грузинський патріарх Ілія визнає нашу Українську православну церкву. Патріарх Ілія, митрополит польський Сава. Так, а яка це форма? Дзеркат автономна чи автокефалія? Що це таке? Ну, дивіться, по-перше. Це частина РПЦ. Ви можете відкрити статут і прочитати в ньому. РПЦ. Ну, я переді мною стоїть викладач семінарі, я питаю напряму. Він відповідає вам. Дивіться, відповідаю. Українська православна церква – це церква, яка діє на території України. Це українська церква. Вона незалежна і самостійна. Своєму незалежна і самостійна немає такого визначення.
незалежна і самостійна. А що, Православна Церква України також не незалежна? Дивіться, всі... Православна Церква України є Томос, на відміну Української Православної Церкви. Дивіться, всі помісні церкви, вони незалежні і самостійні. Як і Українська Православна Церква. Які ще можуть бути питання до Української Православної Церкви? Добре, дивіться, а в цих плівках, до речі, Павло, намісник Павло, так? Він говорить про Кирило, також говорить свій співзмужець, та поминайте його, поминайте. Це нормально? Це ненормально. І якщо ви зайдете в будь-який храм Києва, Київ-Печерської лаври, Української Православної Церкви, ви побачите, що ми не поминаємо патріарха Кирила. І всі люди, які прийшли тут і кажуть, що там про патріарха Кирила і так далі, вони не від... ми не відносимося, Українська Православна Церква не відноситься до цього. Добре, тобто в Українській Православній Церкві не поминають Кирила, не поминають, а на цих плівках Павло, намісник, він говорить в своїй співрозмовниці, поминайте, не звертайте увагу, поминайте, поминайте Кирила. Ви цьому не здивовані? Знову ж таки, знову ж таки. Він на місцях монастиря. Знову ж таки, по-перше, це його власна думка. Спитайте в нього. Наш лідер – це Блаженщина Поповіта Мирського. Підійдіть до нього і спитайте, яка в нього позиція. Він свою позицію не вийде до людей і розкажете журналістів. По-перше, дивіться, 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення, Владимир Поповіта Мирський виразив свою позицію. Перший з предстоятелів церков. Що він сказав, нагадайте? Він сказав про те, що Росія вторглася на територію України. Він засудив ці дії Путіна, Кирила? А я кажу, що він суддя, він може засудити як людина. Ви засуджуєте Кирила чи ні? Ви засуджуєте Кирила? Шановна, ми всі засуджуємо Кирила, громадяни України. І не потрібно нам розповідати, він патріарх Росії, чого його не засуджують вищою Кирилом? Ні, так я вас запитую просто, ви як вірянка ОПЦ. Ви як вірянка, ви засуджуєте патріарх Кирила? Його, Константиновський патріарх, це намірені Кирила. А чому буде це зобов'язаний Кирила? Епіфані поминає Кирила. Епіфані поминає Кирила. По Томосу. А чому ви не кажете, що Епіфані поминає? Епіфані поминає Кирила, що не поминає Кирила? Він буде знімати, ми будемо знімати.